Надіємося, що все буде добре. Мені пенсію додають. Я пішла по державній службі і вже років 10 мені не додають. Відсотків 70 приходять, як показує практика, на тих виборах були і в цьому. Як ви організовуєте доставку до людей з інвалідністю? Ну, у нас транспорт, члени комісії, і вже машина виїхала. На даний момент на цій дільниці 22 адреси. У нас сьогодні працюють спостерігачі від багатьох партій, так як самовисувань, тобто по мажоритарних округах, так і по партіях.